До нашого марафону долучаємо Ахтема Чийгоза, член Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат, Європейська солідарність. Мої вітання, пане Ахтеме. Слава Україні! Героям слава! Наша з вами розмова відбувається, власне, напередодні саміту «Кримська платформа». Зараз ідуть останні приготування до нього. І передусім хочу вас розпитати, як, власне, він буде відбуватися цього року, які ключові цілі, який формат, яке представництво? Так, ну, по-перше, завтра буде експертна мережа. Хотілося б, щоб експертна мережа дуже чітко висловлювала майбутнє Криму, пов'язане з кримськими татарами. Тому що в світі взагалі за ці 9 останніх років війна в Криму сприймалася як агресія держави-терориста. І завжди присутня була така теза: кримські татари – батьківщина кримських татар Крим. Звичайно, там будуть, скажімо, висловлюватись думки по майбутньому Криму, по тим шляхам, що робити після деокупації Криму, які процеси реінтеграції, що робити з колаборацією. Ну, в принципі, це експертна мережа, яка постійно про це, скажімо, дискутує. А що стосується 23-го, да, це, ну, ми ще не знаємо, ну, це пов'язано з безпекою, і тому, думаю, вона буде проходити, як і минулого року, будуть присутні і президент, і спікер, і інші посадові особи, і від нас будуть також представники, і голова Меджлісу, і Мустафа Джемілєв. Але більшість, мабуть, буде онлайн все ж таки наших, скажімо, партнерів. Але дехто вже прибув, і делегація з Туреччини прибула, і будуть вони присутні. І тут теж я би казав, що будуть, на мій погляд, це природно, вони будуть... висловлювати свої пропозиції наша сторона і по Чорноморському басейну, і по Азову, і по шляхам деокупації Криму. І взагалі це... Чуєте, да? Так, так, так. Я вас чую. Ми вас чуємо. Продовжуйте. Так, і теж останнім часом президент Зеленський постійно згадує Крим, каже про природні права, політичні права кримсько-татарського народу. Думаю, що це теж було б правильним меседжем на цій платформі. Пане Ахтеме, сподіваюся, зараз будете чути мої запитання. Чи чутно мене? Чую. Прекрасно. Власне, це буде третій саміт Кримської платформи. Започаткована була вона у 2001-му. Минулого року, сподіваюся, зараз нам вдасться відновити зв'язочок, бо він у нас нестабільний. Ахтем Чийгоз, член Меджлісу кримсько-татарського народу, з нами на зв'язку. Бачимо вас і чуємо. Так от, це третій саміт. Перший – 2001 рік. Попередній, другий, був у реаліях вже повноцінного, повномасштабного російського вторгнення. Як би ви оцінили результативність попередніх самітів? Ну і наскільки загалом, на вашу думку, це потужний переговорний майданчик? Взагалі, Кримська платформа мала мету, щоб був майданчик, платформа була, щоб обговорювали Крим, тому що був нормандський формат, але по Криму завжди, пам'ятаєте, на нормандському форматі чомусь така теза була: Крим не будемо там, про Крим нічого не будемо говорити. Я завжди підкреслював, що для Путіна Крим це є найважливішим таким аспектом перемовин. Але так вважалось чомусь. Тому Кримська платформа, вона перша пройшла дуже так помпезно, я би казав.
але в 21-му році. Але це був початок такого, скажімо, такої платформи, де збиралися вже наші партнери, і основний меседж були по Криму. Потім ми створили одночасно Кримську платформу парламентського вибору, і вже от, в 21-му році була така декларація, яку не всі партнери підписували там, в залежності від своїх інтересів, але в 22-му році вже в Хорватії, де зібралися представники парламентів європейських, да, і делегації дуже потужні були, і де, коли йшло про Крим, ну, чесно кажучи, я дуже такий був задоволений, тому що ряд спікерів парламентів європейських держав відверто висловлювали думку, що це країна-агресор, і що Путін має відповідати за свої злочини. Тобто риторика дуже змінилася, і вже не було там дискусій там Крим, по Криму такого роду, що, скажімо, ну, дуже обережні, да, оцінки. Цього разу були дуже потужні виступи. І після цього стало зрозуміло, що Кримська платформа, особливо парламентського вибору, чому парламентського, тому що в європейських державах і особливо в таких відомих державах, як Німеччина або Франція або інші держави, там на думку суспільства, думка, тобто парламент є виразом і впливом на суспільство в своїх державах, розумієте? І цього року теж буде парламентський вибір, він буде проходити в Чехії, і я сподіваюся, що там теж буде вже більш, скажімо так, акцентований увага до сьогоднішніх подій, да, і по геноциду екологічному, коли підірвали Каховську ГЕС, і вона пов'язана із Чорноморським, Азовським басейном, і те, що ми зараз постійно кажемо, що ці терористи на нашій території в Криму будуть робити такі ж самі акти геноциду, і це стосується і заводу. Трішки переривається на зв'язок, спробуємо його зараз відновити. З Ахтемом Чийгозом ми, зокрема, говоримо про Кримську платформу, третій саміт, який, власне, розпочинається на експертному рівні завтра. Ну, а основні події будуть відбуватися вже 23-го числа. Поки налагоджуємо зв'язок про важливі події, новини цього дня. Вибух на території Державного криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ розслідують у ДБР. Про це повідомили на офіційному сайті відомства. Слідчі оглянули місце події, призначили низку подальших експертиз та допитів. За матеріалами справи, трагедія сталася, коли експерти центру досліджували вибухонебезпечний предмет. Він здетонував. Нагадаю, вибух стався 19 серпня на Київщині. Загинули четверо працівників експертної установи. Також пошкоджений фасад головної будівлі, транспортні засоби та прилеглі будинки. І Ахтем Чийгоз до нас повертається. Налагодили ми вже зв'язочок. Власне, будемо тоді очікувати результатів цього третього саміту і будемо вірити в те, що їхні меседжі будуть не можна я додам, так, тому що це дуже важливо. Кримська платформа, вона ще має таку стратегічну такі цілі, да? Тобто у всіх резолюціях, які приймалися на міжнародних майданчиках, вони стосувалися майбутнього Криму, і воно було пов'язане з правами кримськотатарського народу. Так от на цій платформі, коли ми проводимо Кримську платформу, є деякі, знаєте, думки, а чому Кримська платформа окрема, держава визначилась зі стратегією деокупації всіх територій України. Так, це правда, але в Крим він досі є такою точкою, коли
і наші партнери чітко кажуть, що з Криму почнеться руйнація Росії. Тобто зрозуміло, що і Росія до Криму, держава терорист на чолі з Путіним, вони до Криму мають окремий такий погляд. Да? І тут, щоб не було ніяких спекуляцій, час від часу там є думки, що, мабуть, ми по Криму будемо окремо домовлятись, да? Але щоб не було таких чутків, оці наші партнери, які збираються на цій платформі, вони останнього разу, і я дуже сподіваюся, що і цього разу приймуть план миру, який запропонував президент, де чітко кажуть про те, що ми вчора ухвалили на комітеті, ні, сьогодні постанову до Кримської платформи, де чітко кажемо про деокупацію Криму. І от щоб партнери вколо цього ще раз визначились, тобто підтримали позиції України в цьому питанні. І тоді оці спекуляції, як Саркози, колишніх, знаєте, таких невдах, да, які привели Путіна до того, що він став загрозою всьому світу. Да? Ну, от щоб у них не було шансів повертатись або, скажімо, ставити знак питання по Криму. Да? От щоб цих речей не було, Кримська платформа буде відігравати дуже важливу роль. Пане Ахтеме, власне, від наших партнерів ми чуємо абсолютно такі чіткі меседжі про те, що Крим, да, це територія України, має відновитися територіальна цілісність України, включно з Кримом. Водночас у медіа з'являються різні інсайдерські повідомлення, зокрема, зі свіжих буквально нещодавно. CNN написало, що в адміністрації американського президента Джозефа Байдена розкритикували удари Збройних сил України по Криму і аргументують це, знову ж таки, зі своїх джерел. Як, мовляв, марна трата ресурсу, треба зосередитись на от материковій лінії фронту. Як вважаєте, от такі от поява таких матеріалів на шпальтах медіа, це що і навіщо? Вони будуть час від часу, і тут треба працювати, і головне робити те, що ми робили. Да? От, показували світу, що ми і нашим партнерам, що ми до Криму, на нашій території Крим, ми вже маємо можливості застосовувати нашу зброю, яка на будь-якому місці Криму досягає цілі. Да? І це дуже важливо. І ми всі чекаємо, я думаю, наші такі спекуляції будуть менш, скажімо, після того, як ми зруйнуємо нарешті цей мост дьявола, російський мост. Да? Він не кримський, Україна його не будувала. І тут теж важливо акценти ставити, тому що важко комусь там розповідати, чому це кримський мост, яким чином він став кримським мостом. Да? І це є військовий об'єкт, який Росія збудувала, да, його треба зруйнувати. Я просто пам'ятаю, коли ми починали в 15-му році блокаду, деякі наші держави-партнери висловлювалися дуже так принципово, що це є порушення якогось там гуманітарного права. Після того, як ми довели, що чим важче Крим для Росії, щоб утримувати, да, тим швидше ми його деокупуємо. Сьогодні, на мій погляд, мост дьявола є такою точкою, коли ми його зруйнуємо, всі будуть розуміти, що Крим Крим не є символом або якоїсь там червоної лінії для цього злочина шизофреніка Путіна, а це є така необхідність, як деокупація Криму. Щоб Крим повернувся, став частиною України, це є безпека не тільки України, це є безпека Чорноморського, Азовського басейну. Сьогодні ми бачимо, що світ дуже важко реагує на те, що ми не можемо і вони не можуть скористуватись Чорним морем для того, щоб виконати в тому числі гуманітарні аспекти, наприклад, про зерно, те, що ми кажемо. Да?
Тому тут треба нам робити своє, але дуже, скажімо так, послідовна і потужна. І я це знаю, коли ми розповідали, були в Вашингтоні і зустрічалися з конгресменами. Ну, чесно кажучи, є політичне гасло, да, Крим – це територія України, ми ніколи не визнаємо, але є інші в світі території, які 20 років і 30 років не визнають. Да? Карабах – от дуже такий хороший приклад, коли всі не визнавали, але поки Азербайджан не знайшов можливості не нарости в свої для того, щоб деокупувати, ніхто, скажімо так, не перевертав багато уваги. От для нас Крим, для України, зараз така от точка, і коли ти нашим партнерам доводиш, що оці наші дії, я називаю це дистанційною деокупацією Криму, коли ми показуємо, що є у нас зброя, є можливість достати любу точку на території Криму, і це вводить в ступор наших ворогів, і це деморалізує оце поняття, пам'ятаєте, меседжі «Крим навсегда», ми там нікому не дозволимо, і Крим захищен. Оце все руйнується нашими діями. І партнери, коли ти їм це показуєш, да, і на пальцях, скажімо так, розповідаєш, яка ситуація, як ізнутрі вже не сприймають окупанта, як це деморалізує окупаційні війська, от тоді вони відверто кажуть, що так, це ваша територія. Я якраз у вас, пане Ахтеме, і хотіла розпитати про атмосферу, яка нині панує на півострові. От з новин сьогоднішнього дня почнемо. Окупаційна влада Криму анонсувала знищення вибухонебезпечних предметів у низці населених пунктів. Отак прямо офіційно і повідомили. Будуть звуки, і це ми нібито знищуємо вибухонебезпечні предмети. Це вони таким чином готуються інформаційно прикривати майбутню бавовну? Це перше питання. Ну і друге питання щодо настроїв. Хочу, звісно, у вас розпитати, тому що інформація суперечлива. З одного боку, ми чуємо про те, що там істеричні настрої наростають у окупантів, понаїхавших. А з іншого боку, чуємо інформацію про те, що все одно їдуть туди відпочивати, навіть готові їхати під обстрілами оці російські громадяни. І навіть якесь будівництво якихось там житлових комплексів продовжує відбуватися, попри те, що бавовна чим далі, тим частіша. То які настрої з ваших джерел? На перше ваше питання. Там декілька цілей. Ну, по-перше, дійсно інформаційно їм треба щось сказати, тому що ну, там всі сидять на ізмені в Криму. От я вам відверто кажу, як вони це пояснюють, да, коли там питають, що там наші колаборанти, окупанти, да, що роблять там. І наші от так кажуть. Крим – це остров, розумієте? Це, він не має зв'язку з частиною Росії, суходолу, да? І тому тут ситуація ну, сприймається набагато емоціональний, да, для ворога. По-друге, їм треба репресивні, терористичні оці загрози і далі збільшувати терор проти місцевих, особливо кримських татар, звинувачуючи їх в тому, що вони терористи і от готують знутрі там середини Криму якісь дії, да, військові, подривні. Так, тому вони це будуть робити, але найголовніше, це вже не працює, розумієте? Не працює, тому що вже от, я постійно підкреслюю, після останнього візиту царя в Криму, його прозвали голим царем, тобто нема віри вже в те, що там він всемогутній, і оце почало
донизу доходити. Да? І тому всі оці карательні представники карательних органів, там немає ні СБУ, ні ФСБ, ні міліція, ні прокуратура, це карательні органи. Вони зараз на казарменному положенні, і всі свої родини вивезли з Криму, це ж зробили і ряд колаборантів, і багато хто з них шукає свої домівки, ну, нове життя там на території Росії, Краснодарський край, Ростов, але ми їм їх попередили, що ми їх всіх знайдемо, і там вони не сховаються. Вони і там будуть чужинці, тому що предателі не люблять ніде. Да? А втора частина, дивіться, є придурки, які принципово хочуть приїхати до Криму. Да? Є люди, яких туди засилають, а потім, як в 14-му році, спочатку, як матрьош, показують там на, в ефірах, що от як тут добре в Криму. Да? Ви ж пам'ятаєте, приїжджали деякі там представники так званих дружніх до Росії парламентарів, де вони? Коли їх показували, там демонстрували, да? Де вони? Тобто це все для того, щоб показати, що щось в Криму відбувається. Ні, нерухомість – це, скажімо так, деякі об'єкти, не об'єкти, а окреме таке будівництво ще йде, але вже ніхто гроші не вкладає. Ні внутрішній бізнес туди не йде. І ті, хто вже збудував і там щось покупав, вони намагаються це швидко там по бросовим цінам скинути, да? Але нема грошей. Важко буде для наших громадян, але вони, тому що десь з осені починається процес такий, скажімо, час, коли там взагалі зараз все подорожчало, нема бензину і там прочі проблеми. Але наші кажуть так, як в 14-му році, ми все це переживемо, будемо чай піти, хліб їсти, але швидше нехай заходять військові України. Оце найголовніше. Інше у них, на, як кажуть, на 5-10 місці. А от в першу чергу вони хочуть майбутнього своїм дітям. Вони хочуть ще пожити при Україні, тому що за ці 9 років вони боролись за те, щоб більше ніколи не бути під Росією. І ще, пане Ахтеме, власне, ми от поговорили про ту зайву конструкцію, яка поки що ще стоїть, але сподіваємося, не те, що сподіваємося, знаємо, що з кожним днем їй стояти все менше. Я маю на увазі переправу Керченську і, власне, сухопутні шляхи з материковою Україною на перешийку. Можете розповісти, чи маєте інформацію таку, в якому режимі вони зараз працюють? Переправа? Так, це... І перешийок, наскільки завантажені і цивільними, і військовими? Переправа, тобто паромна переправа, вона працює, скажімо так, повністю на якісь рейсові там автобуси або для окремих пеших переходів громадян. Да? Але, знаєте, вона не виконує, не може виконати всі потреби, да? Тому на це особливо так уваги немає. А от цей мост дьявола, він постійно його закривають, постійно там є тривоги, і, чесно кажучи, і полотно там вже не виконує той нагрузки, яка потрібна, да? І вони бояться, реально бояться, і про це вони розповідають, тому що любой момент, як вони кажуть, може прилетіти, да? І це вже небезпечний. Тобто цей мост виконує пряме завдання, як мост дьявола. Да? Хочеш ризикнути життям, давай їжджай туди. Да? А оцей залежниче сполучення, от його треба швидко, нехай він теж там нерегулярно його використовують. Але Крим взагалі зараз змінив такий статус для Путіна. Він став такою транзитною територією для військових, для озброєння для військових, оцих
терористів. Тому я і кажу, нам треба, щоб наші позиції були більш міцними, треба його зруйнувати. І у нас є чим зруйнувати, тому треба це робити. Очікуємо нових кадрів з таких красивих, як ми щойно бачимо. Нехай вони відбуваються знову і знову, аж до повного знищення. Дякую вам, пане Ахтема. Ахтем Чийгоз, член Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат від Європейської солідарності, був з нами на